Мої вітання всім глядачам 12-го інформаційного. Працюємо для вас наживо і будемо говорити про те надважливе, що стосується проїзду, коштів Луцької міської ради, наповнення бюджету і не тільки. Ну і трішки пригадаємо, до чого призвело подорожчання вартості проїзду в маршрутках і чи чекати здорожчання вартості проїзду в тролейбусах. Про це не тільки наживо у студії 12-го каналу Борис Маль, директор департаменту економічної політики Луцької міської ради. Мої вітання вам, пане Борисе. Добрий день. Ви знаєте, насправді всі дуже боялися подорожчання маршруток, але вже фактично от кінець літа, і ми вже майже два з лишком місяці живемо з цим подорожчанням маршруток. Яка от картинка з приводу того, як люди? Чи залишилися їздити в маршрутках? Чи пересіли на тролейбусах? Як ви відстежуєте оцю ситуацію і динаміку? Значна частина пересіли на тролейбуси. На диво довго це стримується. Можливо, так і залишиться. Попередні підвищення ціни на автобус протікали приблизно так місяць, часом півтора, і перетік пасажирів з автобуса в тролейбус повертався назад, і в результаті доводилося піднімати ціну на тролейбус. Теж станом на сьогодні, ну, в останній місяць стабільність утримується, кількість пасажирів в тролейбусах зараз більша, ніж в маршрутних транспортних засобах. В тролейбусах немає зовсім готівки, там 100% електронна оплата, і тому, не дивлячись на те, що там ще місяців два тому, я теж думав, що доведеться змінювати ціну в тролейбусі, зараз таких підстав немає. Якщо так будуть утримуватися, така ж ситуація буде залишатися, то такого підняття, в всякому разі, зараз ми його не плануємо. Тобто ми можемо от навіть зараз під час нашого прямого ефіру сказати, що найближчий місяць вартість тролейбуса не зросте? Найближчий місяць точно не зросте. Більше того, варто сказати лучанам і подякувати лучанам, що це приклад того, коли лучани стримують ціну. Як це відбувається? В який спосіб? Відбувається так, що кожен пасажир, який заходить в тролейбус, оплачує електронним способом. Ми бачимо реальний облік цього пасажира. І підприємство електротранспорту отримує реальні доходи. А та готівка, яка є в тролейбусі, в автобусі, вибачте, і, на жаль, ще до цих пір в значній мірі залишаються, оці лучани, які її платять, це ті, хто сприяє підвищенню цін. Це так було останніх два роки і так залишається станом на сьогодні. Зараз в межах 25-30% готівкових операцій в автобусах залишається. Це непрозорий ринок, і проаналізувати і оцінити його фактично неможливо. Я сподіваюся, що до свідомості пасажира от буде все-таки доходити інформація про те, що той платник, який платить готівку, це є одна з причин, чого підвищується тариф. Дивіться, просто знаєте, так, щоб наші глядачі зрозуміли, це в зв'язку із тим підвищуються тарифи, от, зокрема, зараз говорю за проїзд в маршрутках, тому що ці гроші ховають самі перевізники і не вкладають їх в заміну там тих чи інших запчастин, чи в якийсь спосіб? Перевізник, коли претендує на підняття тарифу, показує, скільки він перевозить пасажирів і скільки він отримує коштів за ці перевезення. І показує чорних свої... і білих коштів? Ні, ну, звичайно, ні. Показує тільки білі кошти. В тому вся і справа. І коли пішло два місяці тому підняття пального вартості підняття, перевізники показали нам, дивіться, пальне зросло там більше, ніж в два рази, кількість пасажирів от така, ми й самі бачимо цю кількість пасажирів, зауважу, легальну кількість пасажирів, електронний облік, оце те, що легально видно. І в результаті перевізник, він в збитку, і або ми піднімаємо ціну, або він не виїжджає на маршрут. Оце те, що відбувалося. Тому кожен лучанин, який заплатив готівку, ну, де юре його не існує. Такого пасажира немає. В цих документах? В цих документах його, в принципі, не можна проказати через те, що це готівку без білета забирає водій. Я не знаю, віддає він власнику чи не віддає. Є інформація, що там пізніше, напевно, розкажу про те, що ділиться з власником транспортного засобу. Хоча ті це заперечують. Але в всякому разі в облік воно не попадає. І економічні підстави для зміни тарифу виникають тільки на підставі легального обліку. От ті лучани, які це роблять, вони кажуть, можете піднімати ціну. А ті, які зараз пересіли в тролейбус, а водій тролейбуса жоден не візьме готівки, бо це наш водій, і він розуміє, що він втратить роботу через годину після того, як він це зробить, бо це все в онлайн-режимі, ми за цим спостерігаємо. І ті пасажири, які заходять в тролейбус, вони кажуть, ми є, от ми заплатили 6 гривень, і це наш вклад в те, щоб не було 10 гривень.
Правильно. А дивіться, я одразу запитаю, якщо лучани не будуть дотримуватися, от ми ще не говорили, так, фактично кожен, хто платить безготівково оплачує проїзд, він і стримує ціну нині 6 гривень на проїзд тролейбусів. Може бути 10? Чи більше навіть? Повторюсь, що станом на сьогодні немає бути, підстав. Але взагалі, як ми можемо з вами прогнозувати, раптом зросте електроенергія через 2 місяці, тому що зараз спрогнозувати щось в економіці на тривалий період неможливо. Зрозуміло, що зростання основного ресурсу для тролейбуса – це ж електроенергія. Потягне за собою зміни, 100% потягне, але такого зараз теж ніби не спостерігається, тому найближчий місяць, ця процедура підвищення тарифу, вона місяць триває, тому найближчий місяць точно ніяких змін не буде, тому що ми їх не робимо зараз. Чи може бути ще інший бік медалі, коли ми бачимо, ви сказали, що так частково пересіли люди саме в електротранспорт, екологічніший транспорт, прийдуть до вас перевізники казати, що їм не вистачає пасажирів? І знову перевізники вже це не буде підставою для підняття, тобто відсутність пасажира, це такий собі аргумент, якщо немає інших факторів. Відсутність пасажира – це боротьба за ринок. Наше завдання, щоб пасажир мав чим доїхати. І якщо кількість тролейбусів буде така, що пасажирам цього достатньо, звичайно, ми будемо надавати перевагу тролейбусу і тому, що це комунальний транспорт, і тому, що це екологічний транспорт, і тому, що там 6 гривень, а не 14. Оце причини. Але якщо перевізник буде казати, дивись, в мене нема пасажира, а насправді він є цей пасажир, тому що він нелегально оплачує, і ми кажемо перевізнику, ти нам не такий важливий, от є тролейбуси, перевізник цей з'їжджає з маршруту, а пасажири, ті, які платили готівку, не мають чим їхати, от тоді це соціальне незадоволення, і пасажир, який платив готівку, він, на мій погляд, не дуже буде розуміти, що він став причиною того, що він зараз стоїть, чекає на маршрутку, а її немає, бо перевізник відмовився їхати. І от це теж нами регулюється, я то розумію, що ці пасажири є нелегальні, бо я бачу, що вони в відеорежимі, онлайн-режимі бачу, що вони заходять і платять готівку, там поки нема контролю, заходять і платять готівку. І я розумію, що якщо ця маршрутка зникне, то пасажир просто не буде мати чим їхати. Та хоча б в тих районах, де взагалі тролейбусних ліній немає, там у сільській території, той же Вишків, наприклад, де там в межах 80% готівка, то ми не робимо того, щоб цей автобус зник. Намагаємося впливати на перевізника і вже тепер все більш агресивними методами, що не вози пасажирів, які оплачують готівку. В який спосіб, до речі, в який метод? Контроль зараз. От зараз з приводу цього контролю. Як це працює? Що показали ось ці перевірки, які ловлять не зайців, а тих, хто платить готівку? Станом за останніх 1,5 тижня плюс 10% збільшилася кількість валідацій. Це означає, що в автобусах, говоримо зараз тільки про автобуси, кількість пасажирів, які оплатили легально, зросла на 10%. Але це не той результат, який мав би бути. Я розумію похибку в межах 2-3, нехай 5%. Це по якихось причинах, водій не дуже добросовісний чи якісь інші причини. Але не 20%. Не 20. Тому там для роботи ще є дуже багато. Там роботи ще є. Зараз ми трошки змінили тактику. Контролюють оці от групи мобільні, які по дуже нестійкому графіку, який нескладно передбачити, переміщуються по місту. І особливо в пікові часи і на пікових маршрутах перевіряють і виявляють. До цього підключилася Укртрансбезпека, яка штрафує водіїв. І вже були на минулому тижні випадки, коли був оштрафований водій транспортного засобу, бо є безквиткові пасажири, а там штраф 17 тисяч гривень. Тобто це не просто так, цей водій вже свою зарплату втратив, по суті. Є групи таких волонтерів, які на добровільних засадах безоплатно надають інформацію в Департамент економічної політики про виявлені порушення по мірі того, як вони користуються громадським транспортом. Люди, які вас чують, мають право фіксувати, наприклад, фотографії і надсилати вам? Без проблем. Є телефони нашого
нашого департаменту, телефони відділу транспорту є в публічному доступі на сайті Луцької міської ради. От сьогодні, йдучи на ефір, годину до ефіру, до мене був такий дзвінок відразу з маршрутки лучанина, який сказав, я їду в маршрутці номер такий-то, я зараз знаходжуся там-то, зайшов контролер, зайшов пасажир, водій взяв гроші, зайшов контролер, водій гроші не віддає. Реакція була миттєвою, я відразу замовив відео в оператора CityCard, який протягом, не знаю, там хвилини прислав це відео. Цей шматочок відео прислав. Я дзвоню до перевізника і кажу, зробіть так, щоб цей водій через там півгодини був в мене в кабінеті або зателефонував мені. Водії телефонують, до речі, от останні кілька днів вибачаються, там більше так не будемо. Не вірю я в щирість цих вибачень, тому що є інша інформація від тих же водіїв. І це, ну, вражаюча інформація про те, що більшості приватні перевізники, оці, які зараз не хочуть, хоча кажуть публічно, що ми за безготівкову оплату, насправді встановлюють для водіїв норматив за день, скільки має водій здати касу готівкових коштів, оця чорна каса. І водій, розуміючи, що, наприклад, там, умовно кажу, 1000 гривень я повинен здати, якщо я 1500 заробив, то ці 500 мені поки водій буде зацікавлений в тому, щоб цю готівку взяти, засоби боротьби будуть неефективними. Водій тролейбуса не зацікавлений в тому. Водій частини перевізників, а оці нові сучасні автобуси, які їздять по Луцьку, там водії на реальній заробітній платі, він розуміє, що його завдання безпечно вести пасажира і дотримуватися графіку, в нього буде аванс, і в нього в кінці місяця буде заробітна плата, яка його влаштовує, і він не переживає за те, що може щось інше трапиться. То в частини перевізників зовсім навпаки. Водій розуміє, якщо я не зароблю, то мені зарплати все одно не буду. Буду краще порушувати. Оце проблема. І якщо лучани згуртуються і не дадуть цього зробити колективно, то тоді я не виключаю навіть зменшення тарифу на автобусні маршрути, тому що перевізники будуть розуміти, що на такий тариф до них не йдуть пасажири, і покажуть нам реальний облік пасажирів, не буде готівки, і ми будемо бачити, це може підставою бути навіть для зниження, чого там, за моєї пам'яті, по-моєму, в місті ніколи не траплялося. Дивіться, оцей контроль, який триває в місті, завдяки волонтерам і контролюючим таким людям, яких зовні навіть не можна впізнати, що це є дійсно контролери, але будьте обачні, лучани, буде тривати ці перевірки надалі у вересні, наприклад? Будуть тривати до кінця цього року. До кінця цього року вони будуть тривати точно, більше того, туди будуть залучатися час від часу працівники муніципальної варти міста для того, щоб, ну, понижувати рівень неадекватності в салоні, тому що за останній тиждень, на жаль, є за поточний тиждень, є, на жаль, випадки такої агресивної поведінки, причому зауважу, відсотків 80 таких випадків – це агресивна поведінка водія, не пасажира. Ситуація розвивається наступним способом, чином. Пасажир визнає, що заплатив готівку, каже, що я забираю готівку, зараз оплачу електронним способом, водій не віддає гроші і починає стимулювати пасажирів своїми заявами, та хто ці контролери такі, нехай вийдуть, в них немає ніяких прав, їдемо далі, готівки я вам не віддам. Це такі випадки, вони зафіксовані на відео. Ну, поки що ми це відео не оприлюднюємо, це з точки зору там захисту персональної інформації, але якщо ці порушення будуть спостерігатися, ну, вони будуть не тільки оприлюднені, а й буде питання про доцільність перебування перевізника на тому чи іншому маршруті. Ну, або ж, можливо, навіть Укртрансбезпека буде мати якісь міри штрафу чи покарання. Укртрансбезпека має ці засоби для штрафування і вже робить це. Але це через суд, наскільки мені відомо. Потім цей штраф, ну, навіть 17 тисяч гривень стягується через суд. Ну, це можна по-різному робити. Перевізник може заплатити добровільно, наприклад, а можна стягувати. Ще раз наголошу, що такі, ну, кардинальні заходи, чи більш агресивні заходи, вони спрямовані на те, щоб легалізувати перевезення транспортні і не стимулювати підвищення. Тариф зараз на автобусні перевезення і так надмірно високий, дуже високий. І це би про 14 гривень. Так, саме. А ще якщо комісія банку, то воно забирає ще майже до 15 гривень, якщо розраховуватися карткою, наприклад, як я їжджу часом. Так, то
Тобто, от всі ці заходи спрямовані на те, щоб порушники, перевізники, порушники не мали підстав прийти мені там через місяць чи через два, сказати, дивись, я от в збиток їжджу, піднімай ще тариф. Тому що, ну, юридично департамент економічної політики, розраховуючи тарифи, має керуватися документами, а не тим, що там кажуть пасажири або той, хто поскаржився по телефону. А в документі написано, було 10 пасажирів, а насправді їх було 50, там, 50 а 40 заплатили готівку. І касу, як ви вже чули, чорну здають і часто діляться безпосередньо з власниками того чи іншого маршруту. Дивіться, зараз усі студенти і діти, які підуть в офлайн навчання, вже всі ми готуємо десь приблизно до того, що діти сядуть за парти. От зараз мені так дуже коротко, для цієї категорії студентів, які, можливо, не знають про метод, що потрібно купити картку, чи є вартість зменшена для студентського квитка проїзду і для учнівського? Ну, вона наполовину, як і була раніше, для студентської, для учнівської. Більше того, оператор попередив навчальні заклади вже ще тиждень тому, здається, попередив про необхідність поновлення пільгових студентських. Це для тих студентів, які минулого року були студентами, ще не закінчили навчальний заклад і залишаються студентами. Для нових, ну, налагоджена вже процедура видачі цих студентських пільгових квитків учнівських. Власне, з цим от статистика показує якраз менше проблем. Більше проблем з нестудентськими, а з пасажирами, так, з населенням, яке не має пільг учнівських чи студентських. Оце в більшій мірі порушники. Ну, на мій погляд, через недостатнє розуміння того, як відбувається формування ціни на перевезення. Пасажир, на жаль, не усвідомлює в достатній мірі того, що він є учасником або подорожання, або не подорожання вартості проїзду. От поки цього усвідомлення не буде, ми мусимо реагувати відповідно до наданих документів. Не. Інший блок питань, який от цікавить кожного зараз, от зараз це буде стосуватися не проїзду, а фактично те, куди наші діти будуть прямувати під час навчання, якщо раптом буде повітряна тривога, це укриття. І ми про це дуже багато свого часу говорили, але тепер безпосередньо запитаємо, скільки коштів на це виділяли з бюджету Луцької міської ради і чи дійсно вони вже були використані і освоєні всі ці гроші? Ну, по освіті в більшості укриття облаштовувалися за рахунок коштів, які передбачалися на освітній напрямок ще бюджетом, коли він був затверджений, а це було ще в довоєнний період, в грудні минулого року. За рахунок економії ці кошти зараз були перерозподілені, і частина з них спрямована на саме облаштування укриттів. Ну, тут все більш зрозуміло. Півроку не працюють школи, не працюють, не всі працюють дитячі садки. Є економія по харчуванню, є економія по енергоресурсів, була можливість за ці кошти облаштувати укриття, і це ті види робіт, які зараз можуть бути профінансовані. Частково, дозволяють їх так, частково залучалися батьківські кошти, чи силами батьків облаштовували укриття. Ну, це більше стосується там оформлення, меблі, вода, таке інше, те, що менші витрати має. Але в цілому, там, наприклад, раз ми там чули суму понад 2 мільйони гривень, які були виділені, декілька разів, можливо, ще додавали кошти. Ні, ну це в межах 6 мільйонів, це тільки останній перерозподіл був. В мене немає зараз даних, скільки по всіх школах це вартує. Але, ну, це точно не космічна сума. І ці укриття, вони надійні, тому що в більшості шкіл це доводилося робити, ну, такі косметичні ремонти підвалів і облаштування для того, щоб там могло тривалий час перебувати учні-вчителі. Та це зроблено. Ну, є, на жаль, заклади, в яких немає цих підвалів, і фактично облаштувати зараз, от ми вивчали такі орієнтовні ціни, облаштувати зараз повноцінне бомбосховище, це від 8 до 10 мільйонів гривень, в залежності від того, на яку кількість людей це розраховано. Ну, і тривалість цих робіт, це теж не за тиждень робиться. Дивіться, тому... ви знаєте, от я, пане Борисе, одразу на продовження вашої інформації, Ковальська міська рада от вже розглядає проекти двох шкіл на замовлення проектно-кошторисних документацій. В двох школах Коваля немає взагалі ось укриттів, і вони будуть поруч. Як ви думаєте, таким шляхом може піти і Луцька міська рада, ну, шукаючи варіант там, де немає їх? Такий шлях ми розглядаємо, ми вивчаємо зараз цінові пропозиції і швидкість реалізації цих проєктів. Справа в тому, що... Але 8-10 мільйонів? Ну, це мінімум 8-10 мільйонів. Це я так більш на дитсадок зорієнтувався, тому що для дитсадків я вивчав таку картину.
квартирно, бо не всі зараз працюють. В школах, ну, більшість шкіл все-таки планується з 1 вересня запустити в роботу, то якщо на школу будувати бомбосховище, то як мінімум втричі треба цю суму збільшити, або вчитися по змінах, або збільшувати в 2-3 рази цю суму. Зараз, от останніми днями, появилися пропозиції від різного роду по Україні будівельних організацій, які пропонують послуги по облаштуванню укриттів, причому доволі швидко, там протягом місяця. Ну, зараз наші профільні підрозділи будуть розглядати, наскільки це надійно, наскільки це відповідає державним нормам. От, тому що якось дуже раптово появилися ці пропозиції, вони зовні там на картинках виглядають доволі непогано, а з точки зору оцінки спеціалістів, да, оцінки спеціалістів, це треба розуміти, що воно справді надійно, а не викинуті гроші. Ще одне питання, яке стосується саме коштів, але вже іншого боку. Пригадуємо квітень, якраз тоді всі кошти фактично зі всіх місцевих бюджетів йшли на Збройні Сили України, і це стосувалося Луцької міської ради. Державна субвенція освітня 60 мільйонів гривень в сумі якраз була забрана з бюджету Луцької територіальної громади. Кошти вчителям будуть от на зарплати? Все ж таки, ті, які вчити дітей. Завжди була освіта в пріоритеті, і кошти вчителям будуть, мається на увазі, з 1 вересня, якщо вони вийдуть на роботу, це ви маєте увазі. Так, будуть, і незалежно від цієї субвенції, Луцька міська рада ніколи не дасть вчителю залишитись без грошей, це точно. Але по субвенції була рік? По субвенції, ну, є дві причини. По-перше, я вже говорив, що є значна економія коштів на освіту через те, що фактично півроку навчальні заклади або не працюють, або працюють не в повну силу, економіях по харчуванню, про енергоносіях, тому є кошти. Крім того, зараз на центральному рівні ведуться переговори про те, щоб почати виплачувати ці субвенції, хоч не виплачені раніше субвенції, хоча б частково починаючи з вересня. Я не виключаю, що це буде здійснено. І пояснюю це собі тим, що всі акумульовані кошти, вони не повинні зараз, нема потреби їх в повній мірі витрачати. Я говорю саме про тих 60 мільйонів, які зникли з нашої громади, і про такі ж суми або й більше, які з інших міст України. Крім того, є, ну, на жаль, тимчасово окуповані території, куди ця освітня субвенція, в принципі, не виділялася і не може бути виділена навіть зараз в вересні. Звідси ці кошти теж можуть бути перерозподілені, тому абсолютно не виключаю ситуацію, що почне надходити субвенція, можливо, частинами, можливо, помісячно, починаючи з вересня. Ну, ймовірність доволі висока. Тому заспокою вчителів, все буде нормально. Дав би Бог, щоб ми... І вони повернуться до своїх стандартних тарифних сіток, я так розумію, мали би. Ну, зараз, я думаю, це в залежності від шкіл і від навчальних закладів, скажімо так, буде. Не я вирішую, це є профільний департамент, який приймає рішення там. На мій погляд, як би я робив, ну, в залежності від того, яка загрузка, тому що є навчальні заклади, які не будуть працювати в звичному режимі. Тому, ну, напевно, а є, які будуть ходити по 400 дітей в укриття, не дай Боже, буде повітряна тривога. Зараз, ну, так як я розумію проблему з освітою, нам зараз треба спробувати працювати от в таких складних, нових і небезпечних умовах, які зараз, на жаль, в нас є. Якщо там ми зможемо налагодити, в першу чергу, безпеку, в другу чергу, якість освіти, і в третю чергу, обслуговування діяльності навчальних закладів, все буде добре. Я сподіваюся, що Збройні Сили нам дадуть таку можливість. Дивіться, ще один момент, який стосується коштів. Ось навіть одна з останніх сесій липнева, говорили про перевиконання бюджету, навіть більше, ніж 100%, на 3% стосувалося це перевиконання. Так, ніби збоку, як дивишся, то виконали норму, яку ставили собі за перше півріччя. Все гаразд з наповненням бюджету? Тільки, я так розумію, коштів не можна витрачати по всіх статтях видатків, як це було раніше. Так, ну, про можливість витрачати – це трохи інше, про виконання бюджету – це про наповнення.
оцих 103%, ну, вперше ми таку ситуацію маємо, що всього 103%, тобто ніби як переконання, для нас це всього 103%. Насправді вважаємо, що не дивлячись на складні умови, не дивлячись на перших 1,5-2 місяці фактично депресії в економіці, це березень до середини квітня, фактично депресивний стан всієї економіки, дрібне і мале підприємництво фактично не працює, великі підприємства одиниці не на повну міру, але не дивлячись на це, за рахунок сплати податку на доходи фізичних осіб, за єдиного податку, ми вирівняли ситуацію до кінця півріччя. Це зробили лучани. Лучани вийшли і почали працювати, не дивлячись на от такі складні і психологічно-економічні умови. Тому виконаний бюджет. Якщо так будуть півріччя працювати далі, то буде і далі така картинка. Ну, мій прогноз, можливо, навіть трошки більше, але от в цих межах ми протягом наступних пів, ну, вже там залишилось 4 місяці, а не півроку, ми втримаємо ситуацію. Ну, кожен, хто там рахує економічні показники, зараз зрозуміє, що я скажу зараз, передбачити практично неможливо. Просто неможливо, яка ситуація буде через 2 місяці, через 3 місяці. Чинників дуже багато. Ми вперше будемо вступати в опалювальний сезон, який доволі витратний під час війни. Ми не розуміємо в повній мірі не лише вартість газу, а й наявність цього газу. Не всю інформацію можна публічно озвучувати, тому ми не всю знаємо. Готуємося до різних сценаріїв. Вчора міський голова давав розпорядження нам, відповідальним там за різні напрямки, підготуватися до навіть випадку, коли немає газу, тобто немає централізованого опалення. От, ми до цього маємо бути готові, ми до цього готуємося, хоча, ну, в мене сподівання оптимістичні. Ми витримаємо цю зиму, вона буде нормальна. От ще, ви знаєте, такий один момент, який залишився в минулому. От ви сказали, що тільки на 103, і коли все було гаразд у нас, от на сам кінець нашого ефіру, ті, хто є переможцями бюджету участі, проєктів, вони можуть надіятися на те, що вони будуть реалізовані? Тому, ті, які вже перемогли, вони точно будуть реалізовані в післявоєнний період. Десятки дзвінків переможців до нас надходило вже, зараз вже не надходить, бо ніби всім все роз'яснили. Ситуація наступна. По-перше, ініціатори, ну, вони серед населення України і нашого міста. Вони теж живуть під час війни, і вони розуміли в березні, квітні, що починати реалізацію в ситуації абсолютно нестабільній недоцільно. Тому ніхто не ініціював, давайте розпочнемо. Друга причина, навіть якби ми розпочали, оплатити ми не можемо. Майже всі проекти, які стали переможцями, казначейство заблокує ці платежі. Це дитячі майданчики, спрублінкові зони, ну, різні, світлення. Різні, так, різні проекти, в тому числі гуманітарні проекти, це заходи, скажімо так. Але сесія міської ради перенесла оцих переможців на наступний рік. Сподіваюсь, в наступному році вдасться це зробити. В будь-якому випадку після перемоги вони будуть реалізовані. І будуть реалізовані в першу чергу до появи нових переможців. В цьому році бюджет участі ми проводити, ну, він би вже починатися мав би, ми його проводити не будемо. Якраз по цій причині, тому що і пріоритети зараз складно розставити, що нам більше треба, і фінансування. І проекти будуть інші після перемоги. От, я про це якраз хотів сказати, що я впевнений, що проекти ініціаторів, активних громадян, вони будуть після перемоги відрізнятися від тих, які були раніше. Ось так про економіку і не тільки говорили з Борисом Смалим. Я вам дякую за ефір наживо. Дякую в студії 12-го каналу. Нагадаю, директор департаменту економічної політики Луцької міської ради, вкотре ось в цій студії прозвучало про те, що найближчий місяць не буде здорожчувати, не буде проїзд в електротранспорті. Ну, а чули самі про те, той, хто платить нині готівкою в маршрутках, може стимулювати і до подорожчання в маршрутках, зокрема. Тож, передивіться цей ефір вкотре на нашому YouTube-каналі 12-го каналу, аби знати більше усіх деталей, ну а ми надіємося, як то кажуть, на найшвидшу перемогу, а тоді на надто великі показники перевиконання бюджету і реалізацію усіх масштабних проєктів у нашому місті, зокрема. Бережіть себе!